Всім привіт, з вами канал Простори Железних Дорог і залізничні подорожі відправляються у... Я спершу не розумію куди, але з другого разу зрозумію. Солотвино. Це таке містечко, де з'їдять, або виберешся, або тебе з'їдять. Тому що там живе багато ромів та циган, які будуть тебе нещадно критикувати за те, що ти знімаєш і все наступне. Діло. Таке, бачите, ЧС-4 стоїть. Ось. Таке. Я так бачу, як залізничні подорожі вже йдуть. Якби там так нормально трясти. Ось. Вокзал, начебто, порожній. Всім привіт. Простори Железних Дорог. Підписуйтесь. Ми зараз, коли відправляється от той поїзд, і газуємо іменно там. ЧС-4054. Сумно якось на вокзалі, тому що є тільки один поїзд. До речі, а де Дунай? Де Дунай? Незрозуміло, Дунай, мабуть, грає. Зменшився до відповідних масштабів. Але підемо далі. Ви бачите R9M552, R9M549. Якісь, ну, не фірми, а R9M, які ніхто не хоче ремонтувати. Як бачите. О, ЧС-4, як бачите, маневрує. Зараз ми побачимо, як він маневрує. Чи вдало, чи не вдало. Отож, бо йдемо. Маємо зменшити різкість усього цієї справи. А ось і Дунай, мабуть, прибуває. ЧС-422, мабуть, на цей Дунай і чекає. Ось він маневрує, як ви бачите. А ось і чергові, які дуже люблять заважати нашим зйомкам. Обережно, чергові ззаду. Ну що ж, чергові пішли, а ми продовжуємо. Хай сідає вже. Бо на посадку знову подається Дунай, начебто. Як бачите, вже він відправився. На нас дивляться люди, тому я намагаюся вести себе, поводити себе коректно. Я насправді так поводжу себе, оскільки це дуже серйозний блог, я хочу собі більше підписників, щоб підписники бачили гарну картинку. Навіть не дивлячись на те, що залізничні подорожі допомагають мені зводити багато деяких сюжетів, але я не бачу чогось Hyundai. А де той Hyundai? Чи, мабуть, замість того Hyundai вже Київ-Тернопіль, чи не Hyundai вже, чи ЧС буде 4 його тягти? Не знаю. Знову чергові. Як вони мені вже набридли. Я їх знімаю. Ні, я не... Повертаємо камеру сюди. Я прийду по 97-му вагону. Угу. А ось Дунай подається на посадку. Зараз... Ні, вже піднятих рук залізничних подорожей не буде. Він не вже не... крикне Дунай, а ось ЧМС вже гуде. Ну, як бачите, ЧС-4054 вже ще не причепив, але готується до цього процесу. Або ж, мабуть, затримається відправлення поїзда на деякі 5 хвилин. Але це вже не потрібна інформація. 740. Дунай! Ну, як ви бачите, залізничні подорожі вже йдуть до свого вагону. А ось їде ЧМС. Зараз ми налаштуємо
Ні, не важко йому. Мене тут намагаються. Пошкодити. ЧМС 6743. Ду маяк. Дунай! Але з нинішнім подорожем вже Дунай не потрібен, оскільки з технічних причин поїздка його накрилася. Але шукаємо наш п'ятий вагон поїзду Київ-Солотвино. Дунай! Новенький. Тобто це СВ? Да, мені так здається. Знову ми. Блін, я не знаю навіть, куди він пішов. Намагаюся дуже так нормально знімати, оскільки така ситуація, що не потребує деяких коментарів. Але завтра, шановні підписники, я нагадую, що я їду в фасті. Мені байдуже, хто до цього ставиться позитивно, хто негативно, але я хочу подихати свіжим фастівським повітрям, хоча б десь півтори години. Але треба нагадати, що у фастові буде багато що подивитися. Іде кудись в мої залізничні подорожі. Я не встигаю щось за ним, як і за цим поїздом Дунай. Але варто зауважити, що на деяких вагонах взагалі не написано слово Дунай. Мабуть, вони вже були причеплені до інших таких рейсів. Дунай! Не купляйте ці чіпси, вони дуже дорогі і дуже шкідливі. Йдемо далі. Огляд усіх. А ось і вагон, до якого вже... Ось залізничні подорожі. Вже сьогодні буде зйомка маршруту Київ-Шепетівка. Скрізь Фастів, Козятин, Бердичів і до Шепетівки. Потім залізничні подорожі будуть спати. У Львові нічого цікавого не буде, оскільки вже в другій ночі поїзд буде у Львові. І це вже не те. Але варто зауважити, що я ставлю телефон на паузу, оскільки поїзд мені треба засняти відправлення поїзда у якість закінчення цього руху. Чекаємо відправлення поїзда Київ-Солотвино. Дякую, що переглядали. Завтра ви будете переглядати мій фастів. І я намагатимуся зробити дуже гарну картинку. Шановні друзі, мій друг Залізничні подорожі, підписуйтесь на його канал, відправляється на поїзді з сполученням Київ-Солотвино. Слідкую за рейсом номер 13. Щось не вийшло. Відтепер поїзд відправляється. Номер 13. Київ-Солотвино. Зараз ви почуєте, як він буде звучати. Зараз ми повернемо камеру, а то чергові будуть робити зауваження, що я їх... що вони потрапляють в об'єктив моєї камери, а мені це не потрібно. Маховик вже запущений. Та поїзд чомусь без сигналу почав вже відправлятися. Ми будемо звідси ракурсу знімати. Зараз. Може ось так буде краще.
Поезд на всем кадре. Бачите еще один. Фото мисливец. И Київ Солотово відправляється. І паралельно з ним їде ЧС-4, який робить маневри. Ну що ж, побажали ми щасливої дороги залізничним подорожям. Підписуйтесь на канал «Железнодорожні путешествия» та підписуйтесь на канал «Простори железних дорог». Буде багато цікавих сюжетів, непередбачуваних, мабуть. Як бачимо, поїзд вже відправився, і мій друг розпочав вже зйомку. А чи не вистачить йому до шепетівки батареї, це вже покаже час. Та й його потужний смартфон Samsung 10-ї моделі, начебто. Я завершую нашу коротку подорож. До зустрічі вранці на Фастові. Зараз я повертаюсь. ЧС-4054 збирається маневрувати. ЧС-4052, перепрошую. Багато чогось війська чергує. Нема більше чого показувати.